У руках лопати, поруч важка техніка. У Хортицькому районі розгорнулись масштабні роботи. Тут встановлюють нові тротуари. Раніше частина пішохідної зони була просто залита бетоном. З роками вона почала руйнуватися, тому вимагала негайного ремонту. Мэр поставил задачу, чтобы тротуары в городе Запорожье были нормальные, и по ним можно было проехать как на коляске, так и погулять с детьми, проехаться на скейтах, на велосипедах или самокатах. Робітники вже зняли старий асфальт, тепер готують місце для нового. Частину пішохідної зони обіцяють відремонтувати до кінця тижня. Старый асфальт сорван, все идет по технологическому процессу, замена поребрика, основание кладется и кладется 4 сантиметра слоя свежего нового асфальта. Місцеві жителі такими змінами задоволені. Згадують, раніше цією дорогою було доволі складно ходити. Тут очень трудно было до самой дороги подойти, до тротуара. Тротуар, переход как бы есть, а дороги до него не было, очень трудно было пройти. По всему городу я заметил, что делают и дороги, и тротуары. Для детей делают качели. Дело в том, что я всем этим доволен, все нормально. В городе у нас происходят изменения. Окрім нових пішохідних зон та відремонтованої дороги, у Хортицькому районі з'являться і нові зупинкові комплекси. Наталія Гурдибакіна, Сергій Регеда, телеканал ЗЕТ.